У Вінниці пройшов всеукраїнський конкурс юних талантів «Junior Jazz». Участь у ньому взяло більше 20 виконавців з різних міст України. Переможці отримали грошовий приз – 5 тисяч гривень. Далі – Роман Гах. 22 та 23 вересня в Вінниці пройде найстаріший в Україні джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест». Вже другий рік поспіль на його передодні проходить проект «Junior Jazz» – конкурс, який збирає юних виконавців з усієї України. У конкурсі юних дарувань «Junior Jazz» взяло участь 26 виконавців з 16 міст України. Я минулому році вже виступала тут, зайняла перше місце, мені дуже сподобалось. Вінниця – дуже гарне місто. Мені 13 років, займаюся джазом десь 3-4 роки. Мені він дуже подобається, джаз – це моє життя, і я кожен день ним займаюся і дуже люблю. В фіналі змагаються, скажімо, вони найкращі з найкращих, але ми подивимося, як вони тримаються на сцені, сценічну поведінку, реакцію глядача, тому що це все, скажімо, складові частини оцінки. Ми отримали 47 заявок, але допустили до фіналу 10 фіналістів, які будуть змагатися за 4 премії в розмірі 5 тисяч гривень кожен. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».